Ух ти! Супер! Нічого собі! Якась є покльовка. Та ти що? Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Виїхав сьогодні на ставочок половити окуня з човна. Не знаю, буде рибка сьогодні клювати чи ні. На вулиці осінь. Листочки на деревах жовтіють. Камиш теж починає жовтіти. Сьогодні такий туманний ранок. Не бачу я тут жодного рибака з човна чи з берега. Не знаю, буде рибка клювати сьогодні чи не буде. Надіюся, якісь покльовки побачу. Планую сьогодні ловити по черзі двома спінінгами. Один до 8, другий до 3 грам. Розраховую на силіконові приманки. Хоча буду пробувати воблери, вертушки. Подивимося. З самого ранку дує вітер. Час від часу він всі напрямок міняє. Надіюся, хвилі великої не буде. Хоча прогноз погоди передавав сьогодні пориви вітру до 9 метрів в секунду. Поки що хвилька є, але вона незначна. Тому закидаю спінінгові приманки і на пошуки окуня. Туман на водоймі потроху розсіюється. Дивлюсь, на березі стоїть один автомобіль. І бачу здалеку три човни. Не знаю, правда, чи вони ловлять окуня чи карася. Але рибаки на водоймі є. Надіюся, рибка буде клювати. Є покльовка, ти що? Відчув такий легенький тук. І потім окунь добрав. Дивіться, який кабанисько. Ех, зійшов. Нічого. Саме головне, що є покльовка. Рибка гарно зарядила. Я задоволений такою покльовочкою. Заробив я на цьому місці таку хорошу покльовку окуня. Ну, рибка явно мала 200 грам, ну, але біля човна, на жаль, окунь зійшов. Обкидав я це місце різними силіконовими приманками, блешнями, але покльовок більше не було. Ну, тому зроблю зараз ще декілька закидів силіконом і буду міняти місце ловлі. Рибка неактивна, клювати сьогодні не хоче. Але маю я на риболовлю 3 години. Надіюся, ще побачу сьогодні покльовки. Та й думаю, що таки вдасться піймати рибку. Є покльовка, рибка так повисла на приманці, повела в сторону. Да, гарно, гарно. Такий окунисько, як золото. Дивіться, який кабан. Зараз ламає мені удочку і буде класно. Відкриємо дужку котушки. Ну, я вам скажу. Окуняка такий, як золото. Приманка в шахті. Супер. Перша рибка сьогодні є. Рибка не клює. Це місце подарувало мені дві покльовки окуня. Окунь такий досить хороший. Під 200 грам. На жаль, одна рибка зійшла. Одну піймав. Тому буду зараз зміщатися в сторону і шукати далі активну рибку. Поки що працює зелений твістер.
на інші приманки покльовок немає. Є покльовка риби. Теж атакувала без удару. Такий окунь гарний, бачу. Ай-яй-яй-яй, ну залазь в човен. Ну, окуні, я вам скажу, сьогодні як золото клюють. Супер задоволений. Є покльовка. Та ти що? Риба атакує без удару. Дивіться, знову кінь. Зелений твістерок працює. Ой, вибачте, на сонце. Супер. Є покльовка. Був легенький ударчик. І далі рибка добрала. Клас. Ну, сьогодні такі всі окуняки мордаті. Є. Супер. А, зійшов. Ні, є. Клас. З дальньої дистанції. Та ти що? Окуні. Бомбезні. Працює все той же зелений твістер, якого я 2 роки тому зняв за черету. Ух ти! Супер! Нічого собі! Якась рибка дуже бойка. Окунець не супер великий, але дав, блін, прикурити. Літом я тут часто провіряв ці місця, але покльовок не було. Зараз дивіться, окунь клюнув. Є покльовка. Переплив на чуть-чуть в сторону, щоб змінити подачу приманки. І ось вам знову покльовка хорошого окуня. Але працює лише той зелений твістерок, який в мене є лише один, бо я його не купував, а зняв за черету. Якщо рибка його відірве, прийдеться шукати десь подібного. Він сьогодні, грубо кажучи, зробив всю рибалку. Рибка сьогодні, можна сказати, капризна. З одного місця декілька покльовок. Ну, є, звісно, так, що жодної покльовки. А є такі місця, що 3-4 покльовки і окунь закриває рот. Тому потрібно переміститися трохи в сторону, подати приманку під іншим кутом, і можна розраховувати знову на покльовки полосатої рибки. Ось так, як в цьому місці. Тільки я сюди приплив, зразу піймав десь 3-4 окуня, і потім півгодини просто полоскав приманки. Відплив в сторону, подав приманку під іншим кутом, і, як ви бачите, знову піймав окунця. Є в мене ще година часу, тому думаю, ще отримаю декілька покльовок риби. Закинув я
приманку на очерет, ну, щоб не лякати рибу. Ну, в принципі, я не знаю, чи вона там є, але якщо вона тут є, щоб її не лякати, обловлю зараз це місце іншою спінінговою приманкою і тоді попливу відчіпляти свою, ну, якщо, звісно, тут покльовок не буде. Вітер дує, легкі ультралайтові приманки. Важко закидати в те місце, куди хочеш. Але добре, що я на човні. Можна завжди підійти до місця зачепу і звільнити приманку. Якби я ловив з берега, це вже був би обрив. Ось моя приманка, яку я зачепив за очерет. Тут вітер взагалі не дує, тому думаю, кину зараз тут якор і покидаю з цього місця. Мені вже на вітрові ловити надоїло. Так, є, приманку звільнив, поправимо її і будемо закидати. В цьому затишку риба клювати не хоче, тому вертаюся знову на вітер, на хвилі. Половлю ще трошки і можна буде збиратися додому. Рибалку, звісно, ще не завершую, але окунь сьогодні неактивний. Вдається отримати декілька покльовок з місця. І все. Потрібно міняти місце ловлі, шукати далі активну рибку, яка зараз хоче їсти свої приманки. Підійшла моя рибалка до завершення. Окунь сьогодні був неактивний. Його потрібно було пошукати. Але вдалося піймати декілька рибин. Ну, скажу зразу, окунь сьогодні клював дуже хороший, як на цей ставок. Було декілька рибин, навіть більших, як 200 грам. Ну як, я рибу не важив, але так на око я впевнений, що там є більше, як 200 грам. Працювала сьогодні лише одна спінінгова приманка, зелений твістерок, якого я знайшов на водоймі, зняв з очерету. Ось на цю приманку сьогодні були всі покльовки. Перекидав я багато різних силіконових приманок, вертушки, блешні коливалки маленькі, цикади, але покльовки були лише на цей зелений твістер. З одного якоря вдавалося отримати декілька покльовок і рибка закривала рот. Бувало таке, що змістився трошки в сторону, закидаю в те саме місце, подаю приманку вже під іншим кутом і знову є декілька покльовок і рибка знову закриває рот і клювати не хоче. Сильний вітер заважає закидати приманки ультралайтові, він їх здуває. Навіть сьогодні на очерет закинув твістерка свого. Але не дивлячись на це, осінь якраз повинна клювати риба активно. Ну, на жаль, сьогодні вона пасивна, але, повторюсь, розмір мене порадував. Отже, дякую підписникам та гостям каналу, що додивилися відео до кінця. До зустрічі на наступній риболовлі.